Пройдіть тест на малювання з уяви, aka, як кажуть в народі, малювання з голови. Уявіть собі Лесю Українку. Легко. Вона пише лист. Вона знаходиться в своїй кімнаті на віллі в Сан-Ремо, де вона проходить лікування, і пише своїй подрузі. Яка у неї зачіска? У неї коса, хвостик, пучок, можливо, кошик аля Юлії Тимошенко. У що вона вдягнена? Це сорочка, сукня, можливо, купальник. Вона боса чи в капцях, вона в туфлях. Чи є оздоблення у цього одягу? Якого він кольору? Чи є на ній прикраси? Кільця, сережки, намисти? Чим вона пише? Пером, олівцем, ручкою? За яким столом вона сидить? Чи це, можливо, бюро? Що вона бачить у вікно? Як виглядає її кімната? Якого кольору стіни? Чи мають вони ліпнину? Якщо ви не маєте відповідей на ці запитання, так само, як і я не маю цих відповідей, вам потрібно буде зібрати історичні ілюстративні матеріали для того, щоб зробити цю роботу. Якщо ж вам потрібно намалювати те, чого ніколи не було, або чого ви ніколи не бачили, не побачите, те, чого не існує, скоріше за все, ви будете комбінувати це з знаного, баченого, з того, що ви запам'ятали, або з тих зразків, які ви зібрали для цієї роботи. Отже, ані вміння малювати, ані величезний багаж теоретичних знань не позбавить вас необхідності брати анатомічну, географічну, історичну, професійну справку для якихось конкретних художніх робіт. Тож, прийміть це і забудьте про малювання з голови.